Нарешті спокій. Скінчилася мука. Дав розбуду чура суд, жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо, все. Гудбай, моя мадам, будь здорова теща. Не вміли шанувати, то тепер обоє лікті будете кусати, вовком бить за мною. Я ж, звичайно, не святий, пив було з поручки, а вони ж то грімні льви, ой, скажу вам штучки. Раз із другом під ларком випили по 300, чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порога проковтнув молоду редиску, борщ дали, порог одну, потім другу миску, втретій раптом розібрався, ніби мало солі. Ну, звичайно ж, миска враз опинилась долі. Їм би, жінці й тещі тій, мовчки все прибрати, а вони у крик мерщі, вигнав їх із хати. Правда, дуже не штовхав, я ж культурний врешті, а сірко на мене гав, став на запис тещі. Шкірить зуби, мов босьок, ах, ти ж тварь безбожна. Значить, раз я тут приймак, то вже й гавкать можна. Згинь, нечистий, примітив, підла твоя душо, за ланцюг сірка схопив, над собою розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би, тещій жоні, знять сірка із гілки, не були б тоді мені тяжкими похмілки. Мучився 15 діб. Ой, було ж і парко. Їв кандьор і чорний хліб, не нюхнув цигарки. Там один із верхніх норм мав 3 передачі. А мені хоч би сухарь принесли ледачі. За пострижений свічу і за всі незгоди ох, рішив я. І навчу ж їх любити свободу. Повернувся звідтіля, чорний весь, худющий. Жінка зуби вискаля, та ще зерня лущить. На дивані вдвох сидять, неприступні, горді. А, прийшов з поправки зять, як там на курорті? Вам кажу їм, повсякчас смішки-пересмішки. А у погребі у нас розвалилась дічка. Йок, навпіл, я бачив сон, та що з огірками. В хаті знявся шум і гам, з полескують руками, а потім погрібник мелькнули спідниці. Я слідком за ними стік, а попали скільці. Час розплати наступив, іменем закону. Тут сидіть 15 днів, я духряк з розгону. Їм би за характер міг, дякувати утлінно, адже я й пострибки міг, от була б картина. Не картина, парадокс, вигляділи б ловко. Жінка стрижена під бокс, та ще під нульом. Їм би висидіти строк, погребі ж не пусто. Є морквина, огірок, квашена капуста, та і я ж не мертвий пень, серце в грудях маю. Передачі через день на шнурку спускаю. 200 хліба їм було, хвостик від тарані, а вони все ох та ох в льоду тарабані. А чого? Признаться, я ж сидів, не зводив крик. Чесно, всі 15. А вони 4 дні там були. На 5-й довелось таки мені їх амністувати. Хто з міліції устиг викликати з району. Я досиджував за них і мене закрив. Не у погребі, а там, де кандюр і нос. Все, кінець тепер сюди. Бісу лайте чвари, прощавай невдалий шлюб,
тещині молитви, хату їхню не спалю, хоч і міг спалити. Прощавай і ти, сірку, із своїм завзяттям. Хай попробують знайти ще такого зятя.